Ассаляму алейкум, Шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии Дмитро Васильев, політичний експерт. Витаю вас. Салям алейкум. Алейкум селям. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. На своей странице Facebook председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров опубликовал заявление Милли Меджлиса крымско-татарского народа с призывом к международному сообществу усилить давление на Российскую Федерацию за проведение незаконного голосования на территории временно оккупированного Крыма с внесением поправок в Конституцию РФ. Давайте послушаем это заявление. Меджліс кримсько-татарського народу, вказуючи на вчинення Російською Федерацією чергового злочину на окупованій нею території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, а саме проведення незаконного загальноросійського голосування, закликає ООН, Європейський Союз, Раду Європи, ОБСЄ, парламенти і уряди держав до посилення міжнародного, політичного, дипломатичного, економічного тиску з метою відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Меджліс кримсько-татарського народу закликає президента України, Верховну Раду України, Кабінет міністрів України терміново вжити заходів, спрямованих на подальшу консолідацію міжнародного співтовариства у відсічі російської агресії та у відновлення територіальної цілісності української держави. Какая реакция от международного сообщества должна последовать после проведения незаконного референдума на территории оккупированного Крыма? Буквально пару днів назад була інформація про те, що Європейський Союз поновив санкції проти Російської Федерації. Він поновлює кожні півроку. І це абсолютно адекватна ситуація, зважаючи на невиконання мінських домовленостей. І фактично таке формулювання було. Але я думаю, що Європейський Союз, точно так як і міжнародна спільнота, і Сполучені Штати Америки, і Канада, має вводити чіткі санкції не тільки за те, що Росія не виконує мінські домовленості щодо Донбасу, а очевидно, що мають бути більш жорсткі санкції проти Росії, тому що вона окупувала Крим, а окрім того, що окупувала, ще і проводить масу різних незаконних спецоперацій, будемо казати так, на території окупованого Криму. Тому що референдум з певною легалізацією неможливості відходу від Російської Федерації якихось територій, це прямий натяк на те, що Російська Федерація хоче легалізувати територію Крим як неподільна частина Російської Федерації, для того, щоб вони ніколи не відійшли від Російської Федерації. Це пряме порушення всіх міжнародних норм, законодавства України, Російської Федерації, і загалом всіх международных угод, яких підписалася Росія в том числе. Вчера заместитель министра иностранных дел Украины Василь Бондар заявил о том, что у международного сообщества есть огромный спектр инструментов давления на Российскую Федерацию. Что они могут использовать по завершению этого незаконного голосования? Окей, да, у них есть эти инструменты. Какие именно и как они могут их использовать? Перше, це має бути позови до міжнародних судів. Це має бути розгляд цієї справи, цієї ситуації на спеціальному засіданні Організації Об'єднаних Націй. Обов'язково Україна має ініціювати подібне засідання. Я думаю, що Україна має ініціювати спеціальний розгляд цієї справи на рівні ОБСЄ і фактично гостро засудити цей так званий референдум на території Криму. Это осуждение, оно меняет ситуацию? Нет же. Воно змінює міжнародну позицію щодо Російської Федерації. Воно ще раз нагадує про те, що Російська Федерація – окупант, що вона незаконно окупувала Крим, и что Крым є невід'ємна частина України. Я к чему? То ли дело, если не признать в целом выборы, которые проводятся на территории Российской Федерации, это голосование. На это не готовы не пойти? Це, до речі, дуже цікаве питання. Я не думаю, що вони зможуть на це піти. Тому що, зрештою, це буде волевиявлення російського народу. Але, фактично, прийняти її частково незаконним
яке вони частково не признають, я думаю, що на це можна піти. Інша справа, що українська сторона, українська держава має зайняти дуже активну позицію. І на цьому наполягати у спілкуванні як з міжнародними організаціями, в тому числі з Європейським Союзом, а так и с краинами-членами ЕС. Я вот почему спрашиваю про непризнание в целом вот этого голосования, потому что среди поправок в Конституцию Российской Федерации есть такая поправка, которая делает неконституционным любое обсуждение передачи земель на другой территории. И, конечно же, когда речь идет о временно оккупированном Крыме, да, то есть они фактически на своем конституционном уровне запрещают политикам, там, дипломатам, вообще любому обсуждать тему Крыма, где бы то ни было, как бы то ни было, в какой бы форме то ни было. Тогда какие остаются международные механизмы давления на Россию, чтобы тема Крыма все же, чтобы заставить Россию сесть и обсуждать Крым, если они это на конституционном уровне запрещают? Тут дійсно буде правова колізія, тому що Російська Федерація завжди буде говорити про те, що є плебісцит, є рішення народного референдуму, і що російський народ вирішив, що Російська Федерація є неподільною територією, і ніякі території не можна відмежовувати від неї. Але з іншої сторони, все міжнародне співтовариство говорить про те, що Крим є окупованою територією, що вона є незаконно окупована територія Російської Федерації, Крим. І фактично вся міжнародна спільнота, всі міжнародні договори і Україна мають наполягати якраз на тому, що Крим є частина України. Ну, чем вообще вот эти вот конституционные изменения могут обернуться для Российской Федерации? Вот масштабно, как вы думаете? Ну, по-перше, в Російській Федерації вже виникають якісь приклади непокори. Є абсолютно кардинальний приклад, ну я би сказав, радикальний приклад українського, кажу, російського журналіста із телеканалу «Росія-24», який заявив про те, що це фарс, що це незаконно, що він не може толерувати подібний референдум і що він звільняється з телеканалу «Росія-24», тому що те, що відбувається, це злочин. Є дуже багато інших заяв, які ми там мало і менше чуємо, але вони є. Була ціла така акція і Фейсбук-рух російських громадян, які говорили про те, що вони не підтримують референдум, який відбувається зараз. Тому, такі, знаєте, нетривкі і недостатньо гучні акції непокори відбуваються на персональному рівні. Але, я думаю, що загалом Російська Федерація скаже про те, що народ вирішив, що десь 85% людей хочуть, там даже по результатам экзит-пола сейчас ЦИОМа говорят, что 76% респондентов уже за внесение поправок в Конституцию России. Но мы же понимаем, что деяка это інформація говорила про те, що 85. Тому ми розуміємо, що це фарс. Ми розуміємо, що в Російській Федерації важко перевірити легітимність волевиявлення народу. Тому що підтасувати вибори, які проходять протягом тижня, які відбуваються там біля будинків, біля під'їздів, на якихось там дільницях, яких важко перевірити, як людина насправді проголосувала, чи там якась значна кількість людей. Величезна кількість людей голосували по інтернету, в режимі онлайн. Підтасувати всі ці вибори, точніше, ці рішення російського народу дуже легко. Перевірити це неможливо. Але Російська Федерація, точно так же, як вона провела референдум в Криму, типу референдум, да? Буде говорити про те, що це волевиявлення народу, що народ так вирішив. Это может побудить народ на какую-то протестную реакцию? Це будуть такі, знаєте, спорадичні процеси і протести, про які ми вже говорили. Тобто індивідуальні якісь протести. Можливо, навіть якихось невеличких груп людей. Але всі вони будуть признані радикалами, які не хочуть... Масштабного нічого не буде. Нічого масштабного не буде на цей період часу. І я думаю, що це дійсно буде далі цементувати владу Володимира Путіна, його системи, Кремля в Российской Федерации. А зачем, как вы думаете, вообще в целом Путину понадобился вот этот маневр с обнулением, если он мог поставить вместо себя просто какую-то свою там марионетку, да, и продолжать успешно править своей страной, как когда-то он это сделал уже, у него был такой опыт? Я бачу три причини. Перша причина – Путін розуміє, що він вже на того віку, щоб утримувати владу.
коли де юре президентом є інша людина. Я думаю, що він переживає, що його можуть підставити. Тому він не переконаний, що у нього достатньо сил, що якщо його будуть підставляти, щоб він справився з цією ситуацією. Тому він цього відверто, я думаю, що боїться і не хоче йти на подібний ризик. Це перше. Друге, і, можливо, це навіть набагато більша проблема. Він розуміє, що йде процес в Газі по збитому літаку MH17. Він розуміє, що, будучи президентом країни, йому легше добитися результату від Гаазького трибуналу чи там суду, який буде зважати на політичні моменти в цьому процесі і не зможе оголосити людину, яка є президентом Росії, замішаним у злочині проти людяності в зв'язку з цим літаком MH17, збитим літаком. Він сподівається, що такого ніякому разі не відбудеться, навіть якщо будуть натяки на те, що таке буде відбуватися, Росія почне вести певну агресивну риторику, а можливо навіть якісь дії, які будуть заставляти міжнародну спільноту радити суду приймати рішення більш якесь зважене. Да, но тут парадокс в том, что они со своими поправками еще и свой закон ставят приоритет над международным законодательством. Абсолютно правильно. І це вони ще раніше, до речі, зробили. Своє законодавство поставили вище над іншим законодавством, тому фактично вони будуть говорити про те, що весь світ хоче зла Росії, що всі протистоять Росії, але мы настанем на колено, мы будем перемагати. То есть, если будут какие-то решения, мы понятно, да, уже 6 лет, и было куча решений на международных площадках, и решение Международного морского трибунала было, ООН, да, там с призывом освободить территорию, резолюции, декларации, куча всего на самом деле было. Но Россия как-то плюет на вот эти вот все международные договоренности, на международные декларации, на международные резолюции, на международные решения международных судов. И как бы и сейчас они могут просто сказать: окей, вы вынесли там какое-то решение, да, но извините, наш закон выше. А как тогда влиять? Да, конечно. Ну, а как влиять? Санкції. Очевидно, що мають бути санкції. Очевидно, що такі країни, як Німеччина, має бути більш принциповою в вирішенні там якихось інфраструктурних, як вони говорять, проєктів типу Північного потоку-2. Очевидно, що це не економічний проєкт. Я про це дуже багато в Німеччині говорять. Це політичний проєкт. Навіть геополітичний проєкт для Володимира Путіна. І фактично такі країни мають визначатися. Чи вони є з міжнародною спільнотою, чи вони є тими, хто сповідує виконання міжнародних прав, законів і норм, чи вони все ж таки готові підігравати Путіну навіть в такій абсолютно безглуздій риториці. Тому це буде запитання до цих ключових країн. В тому числі, до речі, до Франції, про яку, так розумію, ви також запитаєте, тому що євродепутати від цієї країни збираються поїхати в Крим. Да, мы еще обсудим это. И дещо проверят. Да, и кое-что проверить. Как раз-таки и проведение незаконного референдума на территории временно оккупированного Крыма. Делегация французских депутатов Европарламента посетит Крым с 3-дневным визитом. Об этом сообщила РИА Новости глава комитета оккупационного парламента Крыма по народной дипломатии и международным отношениям Юрий Гемпель. Давайте его послушаем. Делегація депутатів Європейського парламенту відвідає Крим з 30 червня по 2 липня. Всі вони є депутатами Європарламенту від Франції. Очолить делегацію депутат Європарламенту, член комітету у закордонних справах, президент Асоціації «Франко-російський діалог» Т'єрі Маріані. У рамках візиту члени делегації в якості експертів відвідають виборчі дільниці в Ялті та Сімферополі і оцінять процес голосування щодо поправок до Конституції Російської Федерації. Политолог Андрей Шкиль с нами сейчас на прямой связи с Францией. Пан Андрей, витаю вас. Витаю, навзаєм. Да, депутаты Европарламента из Франции планируют посетить территории временно оккупированного Крыма и посмотреть, как там проходит незаконное голосование за поправки в Конституцию Российской Федерации. Что они себе позволяют? По-першому, це вже буде, якщо я не помиляюсь, 7-й візит Т'єрі Маріані до Криму. До того він був після 2014 року, до того були більше візитів, можливо, але вони нас цікаві, звичайно, менше. Але з 2014 року він туди здійснився, буде 7-й візит. Він попередив про нього, що буде їхати туди перевіряти чи підтверджувати законність. І позаяк він раніше їздив туди як член партії, скажімо так, центристських
правих республіканців. А зараз він вже представляє партію Марін Ле Пен. Це партія, яка раніше називалася Національний фронт, зараз вона називається Національне об'єднання. І він став депутатом від цієї політичної партії. Відповідно, буде представляти її інтереси. Ле Пен там в Криму. І ніхто не дивується, що він саме так себе буде вести, бо це позиція Марін Ле Пен, її політичні сили, членів її політичної партії і тих людей, які за нею голосували. На превеликий жаль, властиво політична сила, яка у виборчих перегонах Франції, представник Петрої, у виборчих перегонах Франції останніх посіла друге місце, сповідують властиво такі ідеї, що так, Крим це належить Росії, ну так, щось там вони, може, неправильно проголосували, щось вони, може, не так зробили. Але тим не менше, це так, земля там робиться російською мовою, це російська культура, і там Путін нічого такого не робив. І властиво, такі як Мар'яні, він є медіатором цих процесів, він є зв'язковим між такими проросійськими, скажімо так, я би сказав, це правильно, пропутінських, тому що ставлення до Росії тут не є ключовим. Насправді тут є ставлення ключове до Путіна, до Кремля, до тої моделі влади, які вибудував Путін у Росії. Властиво, от люди, які підтримують такі моделі влади, вони хотіли би мати, щоб вони були реалізовані, наприклад, у Франції, Німеччині чи в будь-яких інших країнах. Вони дозволяють собі фінансування Путіна, підтримку його і представляння інтересів. А Марін відомий цією позицією. Він ніколи її не приховував, і властиво через цю позицію, крайню таку радикально пропутінську, він позбавився членства у партії республіканців, попри те, що він свого часу був міністром у уряді Саркозі, за президента Саркозі, він достатньо був впливовий у цій політичній силі. Тим не менше, він був змушений її поміняти під тиском партійців після того, коли була порушена справа проти колишнього прем'єра і кандидата в президенти Фійона, а нещодавно було прийнято рішення судом першої інстанції про його винуватість. Фійон такий також дуже відомий друг, товариш Путіна, якому він дарував пляшку вина річника народження його мами, цього Фійона, в той день, коли мама померла. Тобто близькість стосунків, це не є жоден гріх французький з Путіним, мається на увазі, жоден гріх у европейский, на превеликий жаль, и у французский, на превеликий жаль. А вот скажите, как много вот таких вот французских депутатов, которые открыто преследуют пророссийские интересы? Насколько серьезно российское лобби во французском истеблишменте? Достатньо серйозно. Достатньо серйозно. Писали, вийшла книга тут у Франції, мережі Путіна. Два автори, і всі видавці, всі, хто, я ще, слава Богу, що читачів французький суд не притягнув до відповідальності за наклад. Ну, але принаймні тих, хто видав і написав цю книгу, французький суд до цього часу ще тягає за наклад на Путіна, на Росію, на Кремль і так далі. Розумієте, що яке ставлення є загалу взагалі, і скільки цих депутатів є, і політичних діячів, для яких треба було взяти цілу книгу, щоб такий формат книги, щоб описати. Багато. Останній, хто з відомих, це мер Ніцци, Естразі, це той самий Фійон. Просто його ім'я зараз не на слуху, бо він кримінально переслідується. Ну і що, гріха таїти, звичайно, вся політична сила Марін Ле Пен, це національне об'єднання, вони виходять з того, що режим Путіна є дуже бажаним для повторення у Франції. Тому вони ясно, що є союзниками Путіна, вони фінансуються з проросійських структур. Малафєївський банк там через Прагу їх фінансував. До цього часу вони віддають цей борг, ну, уявний борг, ви ж розумієте, що насправді це просто був такий подарунок, чи така віддалений кредит. Тому є достатньо потужна ця структура. Є також крайні ліві, які очолює місьє Меланшон, у нього там кілька радників, які нещодавно тільки отримали французьке громадянство. Це були громадяни Росії, достатньо не низького рівня чиновники з Росії, які переїхали сюди, набули громадянство і підтримують у ньому проросійськість, промосковськість, пропутінськість, скажімо так. Тому, в принципі, велике коло. Але головне, що це коло, яке велике воно не було, воно не впливає на політику, на суверенну політику французької держави. Які вони гам не піднімали щодо кораблів, щодо позицій, що на увазі щодо Містралів Росії передані не були.
Так само Ну, і то щодо есть Криму. вот этот вот Позиція визит Франції французских, змінена. да, то есть вот этот вот визит французских делегатов на территорию временно оккупированного Крыма, это никак не коррелируется с официальной позицией Франции. Ні, жодною мірою. Я думаю, що мене тішить в цій ситуації взагалі те, що була реакція України достатньо притомною. Да, я просто хочу вот... був викликаний посол, була розмова, і посол був змушений завірити вже офіційну особу, не пресу і не читачів його блогу, але офіційну особу Українського міністерства закордонних справ про те, що Франція дотримувалась, дотримується і буде дотримуватися принципу неподільності української території, належності Криму і тимчасово окупованих територій Донбасу. Тобто ця позиція не буде зміненою доти, доки такі люди, як Макрон, такі люди і такі політичні сили, які стоять навколо нього, і решта політичних сил, окрім тих, котрі я перерахував, не будуть при владі, то поки крайні не прийде до влади, позиція Франції не поміняється. Да, ну... Ймовірність приходу їх до влади дуже низька. Как вы верно отметили, от перша заступниця міністра закордонних справ України Міне Джепар під час зустрічі з послом Французької Республіки в Україні Антьєнсом де Понсеном звернулася з проханням офіційно відреагувати на незаконний візит делегації французьких депутатів Європарламенту на чолі з Тьєрі Маріані до Крыму. Но я вот что хочу спросить, это же на самом деле, вот вы отметили, что 7-й раз, да, французские депутаты едут на территорию временно оккупированного Крыма, не только французские. Да. Він відміняє депутатів, але він да, и не только же французских. На территории Крыма были и чешские депутаты, и депутаты Бундестага из партии «Альтернатива для Германии». Это были депутаты из Италии. Мы как-то можем этому противостоять? Как-то можем это предотвратить? Можемо. Звичайно, Україна може. Якщо кожного разу посла країни, з якої прибули ці депутати до Криму, буде викликати Міністерство закордонних справ до себе. Цей виклик має бути категоричною нотою. Він має пояснити представникові українського уряду, українському народу, яка є позиція країни, які ці депутати представляють в Криму, чи представляють вони країну, бо цю ж саму країну в Україні представляє посол. І це, якщо це буде постійно, якщо це буде зроблено предметно, то, повірте, дискомфорт Міністерства закордонних справ своїм депутатам може вчинити настільки відчутний, що вони будуть, ну якщо не взагалі перестануть їздити, ну то принаймні будуть їздити значно не так часто, як значно менш часто, ніж зараз. Має бути дискомфортна ситуація. І Україна цю дискомфортну ситуацію може забезпечити. Це на рівні Міністерства закордонних справ. Далі є міжпарламентські зв'язки, є групи міжпарламентських зв'язків, є звернення, мусять бути обов'язкові звернення українського парламенту до своїх колег з інших парламентів, з тих парламентів, депутати яких отак таким чином їздять в Крим, тобто підтримуючи окупацію суверенної території України. Це також реакція добра. І добре є міжпарламентські організації, міжпарламентська асамблея НАТО, є ПАРЄ, інші структури. Якщо там реакція буде, просто реакція. Я розумію, що вони нікому нічого не заборонять. Але якщо буде жорстка реакція, то дискомфорт буде створений. Є люди, які стали депутатами і намагаються, такі як мені, вони намагаються жити комфортно. Вони це роблять заради свого комфорту, особисто і персонального. І якщо цей комфорт їм порушувати, то бажання може відпасти дуже швидко. Ну вот мы говорили с вами про Марин Ле Пен, про политическую партию Марин Ле Пен, да, и про открытые пророссийские интересы, которые они как бы и не скрывают. Но вот что скажете относительно Макрона, учитывая, что вот он недавно заявил, что он планирует посетить Москву, а примерно он сказал следующее, цитирую, «Переговоры о формировании доверия, начатые с президентом Владимиром Путиным в Форт Бренгенконь, продолжаются. И скоро я поеду в Россию», сказал Макрон. Чего ожидать от этого визита? Неужели опять будут обсуждать Украину без Украины? Ну, обговорювати Україну без України вони будуть тільки на рівні думок, не більше. Але говорити, щоб це було якимись рішеннями чи будь-якими витікаючими наслідками, нічого подібного не буде, нічого з тої зустрічі не випливе. По-перше, це заява про те, що такий візит буде. Я не дав би 90 навіть відсотків, що такий візит буде. Десь 70, я думаю, ймовірність цього візиту взагалі. Сама риторика Макрона, вона приблизно завжди є в одній тональності. Не треба воювати, треба дружити. Тиск на Росію результату не дає, але ми його не знімаємо. Тому я, як людина, яка приміряє на себе одяг
європейського лідера постійно, ну, теоретично, напевно, таким лідером, одним з принаймні лідерів точно Макрон є, і він проводить таку незалежну французьку зовнішню політику, представляючи Європу також. Тобто, от всі кажуть тільки санкції, а він говорить, ні, давайте от санкції лишаємо, але діалог продовжуємо. Бо діалог – це не зняття санкцій, діалог – це Ну а не на что он підтримка рассчитывает окупації. по результату этого диалога? Цей діалог потрібний. Яка позиція Макрона? Чітка і однозначно він її постійно висловлює. Що коли ми відріжемо Росію, то загине вся опозиція. Росія перетвориться на такий тераріум великих крокодилів, які поїдять малих протестантів, і все. І процес зупиниться. Тобто зникне опозиція, зникне паростки громадянського суспільства. Я кажу, такі малі пуголовки громадянського суспільства, які в Росії все ж таки є. Зникне ліберальна частина інтелігенції, яка зависла між підтримкою і непідтримкою Путіна і його дій. Тобто це все зникне. Це позиція Макрона, що якщо загерметизувати Росію, то буде це гірше для росіян. Він її дотримувався під час просування ідеї непозбавляння членства Росії в ПАРЄ. Ту ж саму ідею він просуває і зараз. Та ж сама ідея покликана була покладена в основу для запрошення Путіна в Форт Брекансон до себе в резиденцію, ну, президентську, але це був напівприватний візит, такий спеціальний. І Макрон постійно демонструє, що це спеціальна позиція. Це не позиція підтримки Росії, це позиція незакривання дверей перед народом, опозицією. Чи це допомагає народові чи опозиції? Сумніваюсь, що це якось впливає, але тим не менше я розумію позицію самого Макрона, бо така позиція є дуже популярною в ліберальному середовищі Франції. Я з нею стикався неодноразово, це постійна моя дискусія з французькою стороною на предмет того, чи допоможуть Росії санкції, чи мирний, дружній, теплий діалог. Ну, вони погано реагують на приклади Гітлера, на приклади Муссоліні, бо немає такого ж образу вималюваного Путіна у Франції, яким є він, наприклад, в Україні чи, наприклад, в Польщі, де президент Макрон зовсім іншу мав риторику, зовсім інші висловлювання, і він тоді чесно і відверто сказав, що ви невже вважаєте, що я не знаю, хто такий Путін. Я чітко це розумію, але я не є зв'язківцем між Путіним і Францією. Я є захисником російського суспільства, яке страждає від диктатури. Якщо ми двері закриємо, то ці страждання тільки посиляться. Ну вот сегодня еще также стало известно, что во время вот этой встречи первого заместителя министра иностранных дел с послом Французской Республики, что Украина, две стороны, они обсудили подготовку визита в Киев президента Французской Республики Эммануэля Макрона по приглашению президента Украины Владимира Зеленского. Вот как вы думаете, что будем обсуждать с Макроном здесь? Как-то это повлияет на ситуацию? Может быть, если он приедет раньше, потом поедет к Путину, или сначала к Путину, а потом в Київ, як це буде? Якщо буде подвійний візит, це зразу треба зрозуміти, якщо буде подвійний візит, то тільки через Київ до Москви. В жодному випадку не буде навпаки. Тобто або не буде взагалі візитів, або буде візит тільки в Київ, або буде візит, це найменш ймовірний тільки в Москву, але не буде візиту, моя особиста позиція, спочатку Москва, потім Київ. Пріоритети демонструються. Макрон виступає за мир в Європі. Так? Тобто Росія розв'язала війну в Європі. Вона не всередині Європи, тобто вона завдала удару по європейській країні. Росію він відносить до культурної частини Європи, не географічної, ментальної чи економічної. Це було чітко сказано, я ще раз кажу, в Польщі в Ягелонському університеті. Бо одна справа говорити це в інтерв'ю поруч з Путіним, це, розумієте, має бути дипломатія Талірана продемонстрована, а коли вже це перед студентами говориться на іншому рівні, то він сказав, та що, я думаю, що він так і вважає. А тому спочатку буде Київ, і якщо візит в Київ Макрона відбудеться, це дуже, до речі, важливо буде і для нього. Бо це поміняє, ще приверне більше до нього увагу і поміняє рівень дискусії. Все-таки про інше буде дуже тривалий час говорити французька вулиця, або принаймні він докладе зусиль, щоб так сталося, а потім буде Москва. Дуже дякую вам, Андрій. Цей візит дуже важливий для України, його треба використати максимально.
попри все, це має об'єднати і владу, опозицію, всіх, хто знає і не знає ситуацію в Франції чи поза нею. Це дуже важливий візит для України. В першу чергу для її європейського майбутнього. Дякую, дуже дякую вам. Андрій Шкіль, Прошу. політолог, був з нами на прямому зв'язку. А как вы думаете, президент Эммануэль Макрон продемонстрирует вот эти приоритеты? Вот он сейчас планирует визит в Москву, планирует визит в Киев. Что мы будем наблюдать? Ви знаєте, я більшості погоджуюся з Андрієм Шкілем. Те, що він говорив про, якщо візит буде відбуватися, то він буде відбуватися обов'язково через Київ до Москви або тільки до Києва. Хоча, якщо буде відбуватися до Києва, то я думаю, що до Москви також відбудеться. Я думаю, що Макрон намагається показати себе як той європейський лідер, який розуміє на важкість сучасної ситуації, що він розуміє, що дійсно Росія є агресором, яка напала на частину України і окупувала частину України. Він розуміє можливість продовження агресивних дій Росії, точно так же, як і в Києві розуміють таку можливість. І очевидно, що Макрон, як той лідер, який разом із Ангелою Меркель на сьогодні, ну фактично є тою віссю безпеки і розвитку Європейського Союзу, особливо після того, як Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, вони будуть намагатися також зберегти мир на європейському континенті. І відповідно, я думаю, що якщо такий візит буде, то він буде в тому числі миротворчий. Задля забезпечення певних мирних процесів, Ну, що і ви через думаєте? нормандський формат, і через там якісь можливі додаткові ініціативи щодо збереження тривалого миру на європейському континенті. Мгм. Ну, грубо кажучи, у нього буде ідея, в тому числі попередження Великої війни, яка можлива на нашому континенті, саме в нашому регіоні. А тема Донбасса? Очевидно, якщо ми говоримо про нормандський формат, очевидно, якщо ми говоримо про мінські домовленості, які не виконуються Російською Федерацією, і саме тому Європейський Союз зараз ввів санкції, поновив точніше санкції проти Російської Федерації саме із-за невиконання Російської Федерації мінських домовленостей, очевидно, що питання нормандського формату і мінських домовленостей буде дуже важливою частиною перемовин Ну, як зачем в Києві, вообще- так і в Москві. Вот я пытаюсь понять, зачем Эммануэлю Макрону ехать к Владимиру Путину в Москву? Разве А вот самое- учитывая ее агрессию, да, агрессию Российской Федерации, неправильно ли было все-таки ее изолировать? А от давайте То, пригадаємо, что що на говорив международных Андрій площадках Шкіль. они встречаются, окей, да, ну зачем Я ехать? в цьому сенсі з Андрієм Шкілем абсолютно погоджуюся. Що європейські лідери вони намагаються показати Росії, ну, певну таку морковку, знаєте, що ви європейська країна в сенсі культури, що ви можете претендувати на і економічні взаємини, і культурні взаємини, і політичні взаємини, але ви маєте виконувати певні правила. І ця морковка, вона як ну, таке запрошення для російської сторони прийти до певних цивілізованих норм, цивілізаційних норм. І фактично європейські лідери виходять, і в тому числі Макрон, виходить з того, що якщо ми поставимо залізний занавіс, як це було під час Третьої холодної світової війни, будемо так говорити, да? Те, що відбувалося між Радянським Союзом і цивілізованим світом. Фактично це давало можливість Радянському Союзу здійснювати всередині Радянського Союзу абсолютно жахливі речі. І для того, щоб уникнути подібних історичних повторень, ну фактично Європа намагається тримати якийсь можливий зв'язок з Російською Федерацією для того, щоб ну дійсно те, що є в Російській Федерації, як можливість для розвитку громадянського суспільства і якоїсь незалежної преси і так далі, щоб вони не були закриті повністю. Це перше. А друге, щоб Росія все ж таки не вирішила піти ва-банк. Тому що якщо на Росії повністю вже не будуть звертати уваги як на можливу цивілізовану країну, з якою можна домовлятися, ну у неї не буде ніяких стримуючих факторів. Ну, а как Тому тогда объяснить? Європа і намагається от налагодити ці якісь контакти. Ну а как тогда объяснять вот визит делегации французских депутатов Европарламента на территорию временно оккупированного Крыма и наблюдать за тем, как проходят там незаконные політичний голосования? візит, який не має нічого спільного з офіційною позицією французької влади, з офіційною позицією європейської спільноти, що це є політична сила, яка ну фактично виконує певні завдання, свої політичні завдання якихось політичних сил в Російській Федерації, тому що
очевидний зв'язок, про який також Андрій Шкіль розказував. І що ну, фактично позиція Еммануеля Макрона як президента Франції і французької держави, вона є принципово іншою. Ну і це, до речі, ми можемо розуміти, коли ми дивимося на нашу політичну картину саме в Україні. Тому що коли ми бачимо, що є ОПЗЖ, є Шарі, є Європейська солідарність, є інші політичні сили, які мають абсолютно протилежні політичні позиції, ну це говорить про те, що ну, точно так же це може відбуватися і в європейських країнах, Європейського Союзу. І в даному разі ми говоримо про Францію. Що є політичні сили, які є радикальні, що вони висловлюють радикальні думки, що ці думки не зовсім відповідають позиції, точніше зовсім не відповідають позиції французької держави і не відповідають тим міжнародним законам, правилам і регламентам, які встановлені на нашому континенті. Тобто ось про що це може говорити. Ну, как мы можем... Это же нарушение границ України. Перше, дійсно, повторюсь за Андрієм, потрібно мати жорстку позицію моментально від нашого МЗС. Що, в принципі, МЗС продемонстрував. Да, но Друге, еще же должна быть реакция прокуратури, викликати, наверное, так, треба викликати посла 2. Ну, це дипломатична реакція. Далі треба має бути політика правова реакція. Тобто, фактично, ми маємо звертатися до міжнародних судів. І третє, має по кожному факту має відбуватися кримінальне впровадження щодо кримінального злочину, пов'язаного з порушенням законів України. Я думаю, що це має відбуватися, і ці справи мають тривати достатньо довгий час, як в тому числі міжнародний тиск на подібні Да, кроки. но вот если посмотреть на 6 лет, на протяжении 6 лет территорию временно оккупированного Крыма незаконно посещало очень много депутатов Европейского Союза. Это из Италии, из Британии, это из Чехии, да, это и Германия, Франция и так далее. И понятно, да, что прокуратура Автономной Республики Крым открывает уголовное производство, 332 статья, часть 1, нарушение территориальных границ Украины. Однако привлечь их к ответственности мы не можем. Еще нет ни одного факта, чтобы вот поймали, принесли и посадили от 3 до 5. Ну, це є надзвичайно важливе політико-дипломатичне питання. Ми, як держава, дійсно можемо довести справу до суда, і суд може прийняти рішення про притягнення до кримінальної відповідальності окремого депутата Європейського парламенту чи там Європейської країни. Але це потягне за собою ну, певні політико-дипломатичні наслідки. Тому я думаю, що ну, ці справи вони тривають і вони мають перспективу довготривалих розглядів, але я не переконаний, що в суді буде просто якесь рішення, яке в результаті вимусить державу Україну зробити там засудження і заочне засудження того чи іншого депутата тої чи іншої країни. Тому що ну, це буде мати набагато більш серйозні наслідки для нашої країни. Тому справи треба мати, але їхній розгляд має тривати до того, поки не буде ну, якихось набагато більш визначальних рішень міжнародних судів по міждержавним взаєминам щодо притягнення держави до відповідальності, а не окремого депутата тої чи іншої держави від держави України. Ну вот, резюмируя эту тему, по сути, вот визит делегации французских депутатов никак не повлияет и не влияет на позицию европейских стран и не подрывает, да, их позицию относительно непризнания оккупации. Ни в яком разе. Давайте к следующей теме. В Верховной Раде Украины разрабатывают законопроект о непризнании оккупации, предусматривающий уголовную ответственность для людей, которые поддерживают оккупацию Крыма. Об этом заявила в эфире программы «Свобода слова» Савика Шустера, нардеп от фракции «Слуга народа», председатель украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы Елизавета Ясько. Давайте ее послушаем. Хочу сказати про ініціативу, яку я зараз в парламенті розробляю. Це закон про невизнання окупації. Ми маємо яку ситуацію? Дуже часто російські наративи розколюють наше суспільство. Ми маємо п'яту колонну, багато хто їде в Москву, підтримує публічну окупацію Криму. Мені здається, в Україні має бути кримінальна відповідальність для таких публічних осіб, які знаходяться, до речі, навіть в нашому парламенті. Как сложится судьба этого законопроекта?
Це буде надзвичайно серйозна дискусія. Це покаже, наскільки фрагментована монобільшість, тому що, ну дійсно, якщо про це заявляє депутат від монобільшості, то очевидно, що у монобільшості є різні позиції, в тому числі кардинально протилежні. І це покаже, наскільки парламентські сили, які називають себе проєвропейськими, в тому числі та частина депутатів від «Слуги народу», можуть об'єднатися заради прийняття подібного закону. Мені чомусь думається, що в Верховній Раді буде достатньо можливості зібрати таку ситуативну коаліцію голосування саме по цьому питанню. Я почему спрашиваю про судьбу, пока вот этот законопроект попадет, да, будет зарегистрирован в Верховной Раде, в парламенте, пройдет ли он комитет по свободе Я слова? переконаний, що він може пройти. А Я в какой переконаний, що форме він може он пройти должен быть, два что может комітети. пройти Він вот може комитет пройти. по свободе слова? Я думаю, що він може пройти навіть 3 комітети. І комітет, який займається питаннями права держави, він може пройти комітет, який опікується питаннями міжнародної політики, і він пройде комітет свободне слово. Тобто у мене є переконання, що ці комітети будуть пройдені, що законопроект буде, ну тобто буде досягнений певний консенсус і компроміси між різними політичними силами щодо формулювання в цьому законі. І я думаю, що він має бути надзвичайно простий, з малою кількістю статей. І той, який ну, фактично зможе дійти до голосування в парламенті в залі і знайти 226 голосів. То у мене таке переконання є. Ну, давайте предположим, попал законопроект в Верховную Раду. Как будут распределяться голоса? Ну, по-перше, я думаю, що десь 170 голосів «Слуга народу» дасть. Я думаю, що в повному складі «Європейська солідарність» голоси дадуть. Я думаю, що багато депутатів від «Батьківщини» можуть дати голоси. Це буде залежати від формулювань і від позиції, політичної позиції очільниці «Батьківщини» на той момент. Ну і фактично, я думаю, що таким чином, ну, 170-180, можливо, Ну, навіть сразу голосів. станет понятно. Стане зрозуміло, хто за що. Розумієте? І у мене є очікування, що все ж таки депутати зможуть знайти 226 голосів за голосування цього закону. Ну вот... Очевидно, що ОПЗЖ за нього голосувати не буде. Это понятно, да. У нас война. Мы видим сейчас гибридные формы этой войны, и одна из серьезных и сложных форм – это информационная война. И, к сожалению, на материковой части Украины, если посмотреть на телеканалы, да, с большой аудиторией, они принадлежат пророссийским лоббистам. Как можно с этой ситуацией бороться? На жаль, ми показуємо, що ми в цій країні ніяк з нею не боремося. Очевидно, що є відповідна там національна комісія, яка має опікуватися цими питаннями. Вона, ну, очевидно, не має ніяких заяв, які б говорили про те, що ці телеканали, які належать, як ви говорите, лобістам, проросійським лобістам, ну, очевидно, що до них претензій сьогодні немає. Очевидно, що їх особливо не було за попередньої влади, коли президентом був Порошенко. Тому я думаю, що тут є чинники того, що ці телеканали вони намагаються виконувати закон таким чином, щоб його не порушувати. І завжди йти, ну, на межі можливостей. Да? Для того, щоб показати, що в Україні є різні думки, і це прояв демократії. Ну вот, Якщо немає порушення закону, то тоді ці телеканали можуть працювати. вот просто к примеру, да, я хочу перевести следующую новость, которая появилась буквально 10 минут назад. Национальный совет Латвии по электронным СМИ принял решение запретить трансляцию в стране 7 телеканалов группы Russia Today, которая ранее действовала под брендом Russia Today, RT, под брендом Russia Today. Как объясняет Nepal, это было сделано так, как данные каналы находятся под фактическим контролем и единоличным контролем российского пропагандиста Дмитрия Киселева, который находится под санкциями Европейского Союза. Ну, це чудово. Что нам мешает, да? У нас нет какой-то заинтересованности. Почему? Что нам мешает? Ну, по-перше, всі російські телеканали, вони не можуть транслюватися на території України. Да. Через кабельне телебачення і через, ну, те телебачення, яке у нас є. Ну, Інша у нас справа, є що через телеканали, які- стільникове... Так, але ж, слухайте, ці телеканали належать народним депутатам України.
Так, це перше. Друге, вони не під санкціями чи європейських країн, чи держави України. Кстати, в Конгрессе США предлагали ввести санкции относительно Виктора Медведчука. Чудово, Помните, в этом докладе говорилось? але не вели ніяких санкцій ні проти там власників телеканалів, про які ми говоримо, які лобіюють дійсно російські інтереси. Вони є народні депутати, їх обрав український народ, ну, частина українського народу. І фактично вони ведуть інформаційну політику таким чином, що є різні позиції. І таким чином вони забезпечують уможливлення працювати в рамках українського законодавства, як би не порушуючи його, і працювати далі. І ось в чому є проблема. Тому тут є надзвичайно серйозна політична ситуація, при якій має бути воля політичного керівництва країни. Або домовлятися з власниками телеканалів, працювати в певних рамках інформаційних, або знаходити можливості, як протистояти очевидній російській пропаганді. В тому числі, Нет? я думаю, що різні телеканали цим займаються. Це перше. Ну вот смотрите, А если по-друге, вот мы говорим, если контрпропаганда, сейчас, вона не є ефективна. ну вот если мы Она сейчас не говорим с вами про Крым, да, про тему временно оккупированного Крыма, к сожалению, на материковой части Украины телеканал, который 24/7 вещает и рассказывает про репрессии на территории временно оккупированного Крыма, не только про все проблемы, это телеканал АТР. Известные украинские центральные телеканалы, к сожалению, Крыму не уделяют должного времени, должного количества времени. Это же элемент информационной политики. Почему в этом вопросе у нас такой огромный провал? Ви знаєте, я колись задавав це запитання до тоді ще створеного Міністерства інформаційної політики. І фактично мені говорили про те, що, ви розумієте, ми не можемо створювати інформаційне поле українського інформаційного простору. Я задав запитання, а навіщо тоді створювати подібне міністерство, чим воно має опікуватися? Відповіді були достатньо формальні про там певні формальні законотворчі речі. Або там ліцензійні речі. І фактично, виходить, що у нас є ціле міністерство, яке об'єднано зараз з іншими міністерствами, це зрозуміло. Є відповідні там комітети Верховної Ради. Але якоїсь позиції немає. Тобто, хто формує інформаційну політику держави, відповіді немає. Тобто, кожен має начебто займатися своїм, але дійсно питання, яке є стратегічним питанням національного інтересу держави України, а Крим є стратегічний інтерес, національний інтерес держави України, в інформаційному просторі цим серйозно не опікуються. Тобто, у нас немає... А почему? Почему вот нету? Для цього потрібна, це має бути політична воля. У нас Очевидно, нет політичної волі виграти? Вона має бути проявлена. А ми не бачимо проявленої політичної волі, яка би говорила про те, що у нас перше є інформаційна політика. Адже спочатку, якщо ти хочеш виграти війну, потрібно виграти інформаційний простір. А потім вже все інше. Але очевидно, що інформаційним простором, якщо ми говоримо про Крим, особливо ми не займаємося. Це є такі, знаєте, далекі думки про те, що давайте спочатку Донбас, потім Крим. Так, ми від Криму не відмовляємося, так, Крим – це Україна, Крим – це наша територія, так, ми займаємося подалі і міжнародними справами, в тому числі позовами в міжнародних судах. Але якщо ми говоримо про інформаційний простір, то якогось неформального, креативного і визначеного підходу, очевидно, що ми не бачимо. У нас такая же история и с Донбассом. У нас правильно. вот в информационной ленте появляются новости, погиб украинский военный, один украинский, но это же тоже чей-то сын, Або это шахтарі, чей-то брат, так. это чей-то муж. И он погиб на войне за нашу страну уже, за нашу территориальную целостность, и убил его русский солдат. Почему так происходит? Почему мы до сих пор 6 лет, а мы проигрываем эту информационную даже войну? Це політична воля. Це політична воля керівництва держави, яка фактично не ставить питання руба, не ініціює інформаційну політику і не пропонує її до виконання всім інформаційним простором нашої держави.
Очевидно, що телеканали вони є не у власності там держави. Да, більшість телеканалів вони є у власності приватних осіб, але ну це традиція України. Керівники телеканалів традиційно збиралися з усіма президентами нашої держави. Було там, знаєте, чаювання, було спілкування на якісь важливі теми. І була позиція лідера країни, коли він говорив, що він вважає, що важливо комунікувати про раз, два, три, чотири, п'ять. Очевидно, що такі чаювання можуть продовжуватися і сьогодні при президенті Зеленському. І я не знаю, чи воно відбувається це раз, я просто не знаю. І я не знаю, чи президент Зеленський говорить про якісь важливі питання, і серед цих важливих питань є Крим. Це є ключове питання. Давайте следующую тему с вами еще обсудим. В Крыму сообщают о запуске 30 июня грузовых поездов по Керченскому мосту. Оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов ожидает, что это будет способствовать снижению цен на продукты на полуострове. Давайте послушаем. Пропускна спроможність мосту передбачає 12 вантажних пар поїздів на добу. Це дасть можливість перевозити 13 мільйонів тонн вантажів на рік. Запуск вантажного залізничного сполучення дозволить наростити поставки продукції та сировини в обох напрямках, істотно знизити логістичні витрати, а значить і собівартість виробленої продукції сприятиме розвитку конкуренції, підвищенню інвестиційної привабливості Криму. Сподіваємось, що це все в сукупності позитивно вплине на цінову ситуацію, перш за все, допоможе знизити ціни на продукти харчування. Ну, на самом деле, когда построили вот этот так называемый Керченский мост, и тогда говорили, что вот построим, нахлынут туристы, денег будет много в Крыму, и все, и цены сразу упадут, и жизнь станет прекрасной. Но не сошлось. Что будет на этот раз? Ні, слухайте, так звана влада окупаційна в Криму завжди розказувала людям, які живуть в Криму, про те, що все буде добре. А вона це почала розказувати ще за часів України, ще до окупації, і розказувала про те, що з Україною погано, з Росією буде набагато краще. Тільки давайте зробимо так, щоб Росія сюди прийшла. А тому виходили люди, якісь конкретні люди, які повірили цій ідеї і казали, Путін прийде. А потім, коли відбулася відверта окупація, ганебна окупація з російськими військовими на території Криму, частина цих людей повірила в те, що тепер все буде добре, і ми маємо підтримати, піти показати, що ми проголосували на так званому референдумі про те, щоб Крим був частиною Росії. А потім в Крим завезли величезну кількість і пенсіонерів, і так званих держслужбовців на територію Криму, поселили їх там і зробили так, щоб думка була ще більш проросійською за рахунок цих людей. І за рахунок того, що там з'явилася в тому числі російська поліція, і фактично показували людям, що якщо ви там будете розказувати якусь іншу думку, ми вас обов'язково ув'язнемо, посадимо в в'язницю і будуть там сидіти. Таким чином, ще і тих людей, які намагалися сказати щось інакше, як, наприклад, Балух, сажали їх в тюрму. Або кримські татари кудись пропадали, да? Батьки сімейств зникали, і невідомо їхня доля подальша. Зараз багато кримських татар сидять. І це продовжується і в наші дні. Тому вони таким чином намагалися показати, що з Росією все буде добре і економічно, і туристично, і так далі. І це продовження тієї ж самої політики. Тобто вони намагаються показувати людям цю морковку, казати про те, що все рівно все буде добре, ми робимо все для того, щоб все було добре, і нам заважають тільки оці українці. Нести ответственность за запуск грузовых поездов по Керченскому мосту. Какие-то санкции должны за этим последовать? Обов'язково. Я думаю, що Україна, якраз держава Україна має наполягати на цьому. Держава Україна має робити відповідні позови до міжнародних судів і звертатися, в тому числі президент Зеленський має звертатися особисто до лідерів країн з проханням розгляду можливих додаткових санкцій проти держави Росії за порушення всіх норм і правил, міжнародних норм і законів в зв'язку з окупацією Криму. І я думаю, що це якраз ті чергові пункти, які потрібно виносити для того, щоб ці санкції якраз збільшувалися і ставали більш жорсткими. Насколько вот эту железную дорогу можно использовать для военных целей? Может использовать Российская Федерация для военных целей, для дальнейшей милитаризации полуострова? Насправді, Крим уже настільки мілітаризований,
Навіть існують якісь думки, у мене немає достовірної інформації, але думки про те, що навіть ядерну зброю перекидували на територію Криму, такі думки є, і така інформація існує. Чи це правда, чи ні, не знаю, але це може бути так. Тому я думаю, що острів вже настільки мілітаризований, що додатково там постачання озброєння, воно, звісно, що можливо, але воно вже відбулося. Тому, якщо, не дай Боже, буде якісь військові дії, і бази, які вже розташовані в Криму, будуть активно використовуватися під час цих військових дій, то очевидно, що ця залізна дорога буде використовуватися активно для додаткового постачання озброєння на территорию Крыма. А Керченский мост вообще выдержит? Потому что вот многие эксперты говорят, что автомобильный этот мост – это легкое сооружение. И у железнодорожного моста большая арка порядка 10 тысяч тонн. И стоит он всего лишь на 2 опорах. И эксперты, когда только построили вот этот так называемый Керченский мост, говорили о том, что на самом деле опоры уже просели очень серьезно. Так если они сейчас запускают вот эту еще железную дорогу, каким это может привести последствиям? Приведет ли? Продержится ли мост? Я на інженера не можу стверджувати. У мене є сподівання, що всі ці заяви відповідних експертів, інженерів, вони відповідають дійсності. І що дійсно, навіть німці намагалися колись збудувати міст і не змогли їх збудувати. Те, що збудували зараз, це якраз говорить про те, що технології пішли вперед і щось стало можливим на цьому етапі. Але технології пішли вперед, але ґрунти не змінилися. Вони точно такі ж плавучі. І, відповідно, є проблема. Є суто конструктивна проблема для цього мосту, що конструкція може не витримати. Особливо, якщо вона буде постійно перенавантажуватися. Тому існує інформація про те, що дійсно просідають ці опори. Вони вже просіли. І якщо далі буде так продовжуватися, то просідання продовжиться. А якщо просідання продовжиться, то, відповідно, може бути і ситуація з тим, що міст може зламатися. А якщо міст зламається, то, відповідно, я думаю, що Російська Федерація вже підготувала певний протокол інформаційних дій, в яких вони будуть звинувачувати Україну і держави там НАТО, які зробили якусь диверсію проти Російської Федерації. У нас уже есть реакция относительно визита депутатов французьких на території временно окупованого Крима. Представник України при ЄС Микола Точицький звернувся з листом до президента Європейського парламенту Давіда Сасолі та голови комітету Європарламенту у закордонних справах Девіда Макалістера із закликом рішуче засудити та відреагувати належним чином на незаконний візит французьких євродепутатів до окупованого Криму. Про це інформує представництво України при Європейському Союзі, передає УНН. Так, Точицький відзначив, що організація цього візиту є черговою марною спробою Росії легітимізувати свої незаконні дії на українській території, зокрема проведення противоправного голосування щодо внесення змін до Конституції Російської Федерації. Окрім того, такий візит окремих французьких євродепутатів не лише порушує законодавство України, але й суперечить офіційної позиції Європейського Союзу щодо безумовної підтримки територіальної цілісності України. Абсолютно правильна позиція, але дуже важливо подивитися на реакцію офіційної французької сторони і, можливо, Європейського Союзу, тому що це ж депутати Європарламенту. Для того, щоб ця реакція відбулася. Я сподіваюся, що вона буде. Очевидно, що був викликаний посол, у всякому разі, Франції. І я думаю, що посол передав ноту в МЗС Франції. Я думаю, що МЗС Франції і міністр доповіли керівнику держави Еммануелю Макрону про цю ситуацію. І я сподіваюся, що вони випрацьовують певну реакцію. Ця реакція має бути. У всякому разі, держава має чітко заявити. Це може встановити дальніші візити подобних депутатів на територію Криму? Ні. Якщо не буде якихось серйозних санкцій проти цих депутатів всередині держави, я думаю, що ні. Але навіть якщо держава там вирішить, що ці депутати не отримують там заробітну плату в результаті санкцій там на 2, 3, 4 місяці, чи ще якісь санкції ведуть, вони будуть політичними і адміністративними. Там не буде якихось серйозних юридичних наслідків для цих депутатів. Тому що це буде, фактично, їхнє переконання політичне. Вони будуть говорити про те, що вони виконують певні зобов'язання перед своїми виборцями, які вважають, що Росія – це демократична культурна країна європейського континенту, з якою потрібно вести перемовини, спілкування і так далі.
Ну і так далі. Тобто серйозних санкцій до цих депутатів я не очікую. Дуже Але дякую. держава має відреагувати дуже чітко. Дмитро Васильєв, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дуже Дякую дякую вам. А я вынуждена с вами попрощаться на 10 минут. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Кошкевич.